Це церква святого Іоанна Золотоустого у Львові на вулиці Лисенка. Настоятель храму ігумен Кипріан Лозинський розповідає, від ймовірних руйнувань через військове вторгнення Росії в приміщенні закрили частину балкону, де стоїть хор, внутрішні та зовнішні вітражі. Вітражі є унікальні, тому що це є чи не єдиний храм Східної Європи, де залишились мюнхенські вітражі. Це є вітражі школи Майера. І, власне, цінність їх в тому, що вони надзвичайно мистецьки виконані, якісно виконані. Все ж таки вони простояли вже тут в храмі більше 120 років і не змінили ні кольори, ні нічого в цих вітражах. Вітраж Пресвятої Богородиці, він був знятий на реставрацію, тому що була можливість його зняти. У нас є вітражі в храмі, які дуже великі за обсягом, за об'ємом, і їх не так просто демонтувати було. А цей вітраж є трохи менший, але також надзвичайно цінний. І вітраж, який виходить назовні, на вулицю, тому загроза його, не дай Боже, знищення чи понівечення є набагато вищою. Вітраж у круглому вікні на фасаді церкви зображує непорочне зачаття. Саме його зараз реставрує Марія Шумська-Барвінок. Це процес очищення. Тобто цей вітраж вже був митий кільканадцять разів, там щітками, губками. Але є речі, які не відмиваються ні щітками, ні губками, ні нічим. Тобто воно вимагає механічного боромиття. Цей вітраж має 3 метри у діаметрі та розділений на 9 фрагментів. За словами реставраторки, усі елементи потрібно почистити, доповнити та укріпити після невдалих реставрацій за радянських часів. Там були дуже багато втрат розпису із-за того, що була якось або неякісний відпал, або неякісна фарба, тому що просто так з часом воно би не мало йти. Тобто все, що розписано коричневою фарбою, тримається дуже добре. Воно є просто в чудовому стані, цей розпис, він піддається розчищенню. Тобто основні проблеми, там забруднення, все решта. Все, що було намальовано чорною фарбою, а це такі конкретніші делікатні контури, вони всі позлущувалися, і на їхньому місці просто залишилося таке дуже гладеньке скло, ну тобто то, на яке воно наносилося. Відповідно, я по тому гладенькому склу можу побачити, що там цей контур був. Вітражі зняли кілька місяців тому, а оскільки вони були в аварійному стані, їх почали реставрувати. Роботи тривають 3 тижні. Реставрація проводиться за недержавні кошти, не бюджетні кошти. Це фонд такий долучився до цього фонд «Алів». Фонд «Алів» якраз це швейцарський фонд, тобто створений відповідно для збереження об'єктів культурної спадщини. Одним з напрямків в них є якраз долучилися щодо фінансування цих робіт від цього вітража. Загальна сума вітражних робіт, тобто вітражів, буде коштувати близько 5800 євро. Після завершення реставраційних робіт, за словами настоятеля храму, із міркувань безпеки їх одразу не встановлюватимуть. Ірина Качмарик, Олексій Шалковий. Новини на Суспільному. Львів.